21 липня на годиннику 7:30. Отже, свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. В Миколаєві на вулиці Соборній відбулася інформаційна акція «Лабіринт можливостей». Тема – торгівля людьми. Присутні мали змогу спробувати себе у ролі мандрівників, які виїжджають за кордон на заробітки. Захід приурочили до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, який відзначають 30 липня. Інформаційну роботу з перехожими організували представники Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Я хочу сказати вам, що ми спеціально пішли таким шляхом для того, щоб дізнатися дійсно і відчути себе в тому, в тій ситуації, коли особа може бути підвержена торгівлі людьми. Я хочу сказати, що дійсно це важлива проблема, і найбільше важливо вона в тому, що це є латентна, скрита проблема. І саме такі акції, вони спеціально розроблені для того, щоб залучити якомога більше людей. Протягом 2 годин в інтерактивній формі миколаївці та гості міста мали змогу отримати кваліфіковану консультацію щодо ризиків роботи за кордоном та отримати відповіді на інші питання, які їх цікавили. Коли людина буде мандрувати цим лабіринтом можливостей, вона буде проходити деякі станції. На кожній станції буде стояти людина, яка буде задавати якесь питання. Тобто в реальному житті це означає, що коли ми їдемо за кордон, ми також приймаємо деякі рішення. Що з собою брати, як їхати, які документи оформляти. От кожна людина буде проходити і обирати свій шлях. Ні, я не погоджусь, бо я не знаю, що в тому парку. Це там наркотики. Виходів з лабіринту 2, один з яких свідчить, що учасник прийняв декілька невірних рішень, умовно перетинаючи кордон. Як виявилось, на сьогоднішній день для того, щоб поїхати за кордон, необхідно мати деяку інформацію хоча б. Я для себе зробила висновок, варто чи ні. Це був такий, якби, психологічний тест для мене. Я думаю, дуже важливо, особливо ось так, в центрі міста ловити перехожих, тому що проблема є, і про неї треба казати. Треба, щоб якомога більше людей думали про те, що саме вони кладуть в свою валізу, коли їдуть за кордон. На що саме вони погоджуються, коли їдуть туди без договорів, без паспортів, без віз, і потім опиняються у чужій країні, навіть не знаючи адреси власного консульства. На жаль, на сьогоднішній день за 7 місяців цього року в Миколаївщині 14 людей постраждали від торгівлі людьми. Це, звісно, кращий показник по всій нашій державі, але це велика цифра, тому що в тому році було 11 людей, в цьому 14. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку «Космос» мешканці самотужки організували роздільний збір сміття. Для того, щоб реалізувати ініціативу роздільного збору сміття, мешканцям будинку знадобився 1 день, 7 вільних коробок та площа метр на метр. Контейнери зробили власноруч, на стіни почепили інформаційні листи про те, які відходи потрібно збирати. Зараз мешканці будинку сортують сміття за 7 категоріями, рештки викидають до спеціально захищеного сміттєвого баку. У нас кодовим замком двері і теж сміття не розлітається, тому що тут така мілка сітка, зверху теж там є дах, так? Ну, дуже зручно. Зараз тут ми складаємо залишкове сміття, вторсировина у нас зберігається в спеціальному приміщенні, залишкове сміття ми зносимо сюди. Сама Наталія Ришкова почала сортувати сміття понад рік тому. Я сортувала на балконі, там у мене був окремий пакет такий був великий, і десь майже рік я сортувала, відносила вторсировину до пункту прийому. Тут питання навіть не стояло в тому, що це питання грошей. Це було питання того, що я зменшую свій вплив на довкілля. І я приходила в пункт прийому, просто всю вторсировину розподіляла по фракціям. Потім мені захотілося, щоб більше людей могли теж сортувати, наскільки я чула, що вони вже готові, люди, до сортування. І я поговорила з головою нашого ОСББ.
вона цю ініціативу підтримала. За словами позаштатної радниці Миколаївського міського голови із питань впровадження роздільного збору відходів Анни Ганжул, подібна ініціатива від мешканців багатоквартирних будинків поступила в Миколаєві вперше. Це унікальний взагалі такий приклад, тому що вони мають і збирають 7 фракцій. Вони сортують окремо 7 фракцій. В них дуже зручно це розташовано. Насправді це доказує те, що наші жителі можуть цю ініціативу впроваджувати самостійно, і для цього не важливі ніякі кошти. Можна просто взяти коробку, так, на неї закріпити папір з надписом «Це для паперу», «Це, наприклад, для тетрапаку», «Для скла» там, чи «Для пластику», і вже починати сортувати. І вже на цьому можна заробляти. Поки мешканці будинку сміття на переробку не здавали. За словами Наталії Ришкової, гроші не самоціль. В неї інше прохання. Створити хоча б один пункт прийому небезпечних відходів від населення в нашому місті. Тому що всі ртуть вмісні лампи, термометри, хімія побутова, там садова і так далі, батарейки ті ж самі, воно все їде на загальний смітник. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» і прощаюсь з вами. Зустрінемось за півгодини о 8:00.